Христос воскрес! Воистину воскрес! Христос воскрес! Воистину воскрес! Это у нас наши друзья. Илья Фетисов, руководитель фольклорного ансамбля «Божичи», Андрей Левченко, бубанист, участник группы «На добрый день». «На добрый день», правильно ударил? Да, на добрый день. С праздником вас! И вас також зі святом! А что это мы слышали сейчас? Це був український гопак з села Тетерівське Іванківського району Київської області, який грав чудовий гармоніст, на жаль, вже покійний, Микола Улянович Лич. Він, в свою чергу, вчився теж від... Це така там традиція, тому що, взагалі, ну, на жаль, сприймають гармошку як російський інструмент, але там якраз так вийшло, що в Першу світову війну лишився німець. Він закохався в українку, і він жив в селі Підгайне, це сусіднє село. І він започаткував там кустарне виробництво гармоній. Це називалося гармонь віденського строю. Тобто це не є та гармонь, яка є, наприклад, в Росії, а вона так і зветься гармонь венка. Mm-hmm. І от це він, навіть цікаво, що пружини він робив, ну, там голоса всередині, він брав з кашкета, виймав пружини, їх різав і повністю з нуля робив гармонії. І от він започаткував, це ще було до революції, а тоді там ціла плеяда майстрів, там Давид, його небіж Микола, і от цей, цю гармошку робив Микола Маргун, це, на жаль, теж покійний майстер, який помер 2 роки тому, йому було 95 чи 96 років. А ваша партія бубна? Так, партія бубна, бубен, я не знаю, який був... З ким грав цей гармоніст? З барабаном, так. Uh-huh. А є барабан такий з двома тарілками зверху, це бубен. Теж такий розповсюджений. Але раніше грали теж, такі квенки робили в кустарних умовах бубен, ми тільки що якраз говорили про це. Раніше робили з дерева обід, і шкіру брали з кози, або іноді навіть собаки і скота. Причому скота вважався один... Самим звучним. Та, самим, як завдід, аж вимовляє, коли скота шкіра. А це, правда, фабричний бубен, але за звучанням наближений до кота. До кота. А скажите, вообще в традиционной музыкальной культуре есть что-то вот именно пасхальное, вот то, что только на Пасху происходит? Звичайно, це великодні танки. Це те, що відбувається коло церкви. Ще і зараз це відбувається, між іншим, Вінницька, Хмельницька область, Тернопільська, Франківська, туди далі, де на Західну Україну. Це на другий день після Пасхи, тобто це завтра. Будуть водити танки коло церкви. Причому це дуже цікаве явище, тому що при тому, що водять коло церкви, але тематика цих танків ніякого відношення до релігії не має. Причому, взагалі, я би сказав, що це найбільш загадкові сюжети саме в великодніх танках, тому що там взагалі не зрозуміло, про що співається. Тобто, наприклад, там, а в чистому полі, а в синьому морі, чорна дикуна скаче. Чому в морі, чому куниця скаче в морі? Той поскач, кунко, поскач, любко. Та скачи до Дунаю,
вибирай кого з краю, чому до Дунаю, чому вибирати кого з краю. Тобто відбувається якась дія, яка, наче в тексті є такий натяк, і це мені нагадує, як у Набокова, роман «Бліде полум'я», що воно наче щось натякає на щось, а кожен може трактувати собі вже сам. Або, наприклад, там про Василя співається дуже поширена така пісня, що «Я садила Васильки», там садила, поливала, і оце ходять, вони дуже довго ходять кругами, беруться так, під руки беруться, і так колами ходять, співають цей Василь, Васильочок, ти ж мій квіточок, і чого про Василя теж. Або, наприклад, така є теж танок довгої лози, це біжать навкруги церкви, проти годинникової стрілки завжди бігають, і там просто коротко співається, а в довгої лози пасла в терні кози, а хлопці телята, щоб любили дівчата. Ну, угу. Такий, наче, сюжет, ну, в любому. Ну, і це на следующий день. Тобто, в саму день Пасхи помолились, розговілись, а вже да. На следующий день пляски, танці і абстрактні тексти. Так, да. От саме сказав, що дійсно абстрактні, абсолютно абстрактні тексти. Але при цьому дуже конкретні дії. Наприклад, от, шкода, що це не телебачення, у нас радіо, але... тут є і камера. Ні, ну все знімається. Наприклад, є такий танок, там текст співається взагалі про тещу. Начебто ні про що. Але смисл в чому? Вони стоять всі в колі. Угу. Всі учасники. І одна жіночка ходить, ну там чи дитина, чи хто, ну не має значення, ходить навкруги цього кола. Угу. І за кожним куплетом вона добирає людей собі. І виходить в кінці, що одна людина стоїть, а всі таким рядом, як промінь сонця, ходять. Тобто воно однозначно має таке, ну, я би сказав, солярне і символічне значення. Ну вот да, вообще, ну Пасха это солнечный праздник в каком-то смысле. Ну и... да, хотя он и месячный. Хотя да, но тем не менее. А что такое гаївка? Ну гаївка це в принципі той самий танок, тільки його називали так на Західній Україні, це там Франківська, Львівська область, тому не ще гагілки називають. Угу. В принципі, наприклад, на Вінниччині, на Хмельниччині, де ми записували, то це називається просто танки. Вот у мене є одна запись, я її зараз поставлю, і ми її прокоментуємо. Це гаївки Великодні, фольклорний ансамбль села Струбків. Це із вашого архіву. А, да. Да. О, це здорово. Аля, то кустка. То нас, то перший раз. А то кустка, а то кінці, то пасує наші дівці. Рай, жуче, грай, тут добрий край. А та кустка червоненька, наші дівка молоденька. Рай, жуче, грай, тут добрий край. А то кустка придає сі, наші дівка. І так до безконечності, я розумію, да? Да? Да. Это і може продовжатися... Про дівку, дівка віддається, грай, жуче, грай. Ну, причому тут жук до дівки. Взагалі є така про жука, теж ходить жучок по долині, а дівчина по ручині. І це теж дуже цікавий такий танок великодній, коли всі встають в парах, держать отак руки, такою роблять, як коробочкою. Угу. І дитина йде по цих руках, її водять, і вона, і всі перебігаються. Пройшла, вони перебігли, на той бік встали. І вона оце безкінечно кругами ходить. Тобто, насправді, дуже цікаво. Бо часто плутають танці і танки, наприклад. А танці, це то, що ми граємо, це танці. Угу. А то, що водиться і співається, це зветься танок. Або взагалі, вони називають Великодні. От на Хмельниччині, на Вінниччині просто кажуть Великодні. Співати Великодні, водити Великодні. Илья Фетисов, руководитель фольклорного ансамбля «Божичи», Андрей Левченко, бубанист, участник группы «На добрый день» у нас сегодня в гостях. Ну, мы же еще что-то послушаем. Давайте. Мы сыграем вам танец «Гречаники». «Гречаники». Да, це... він танцюється по... Ну, в різних регіонах він по-різному танцюється. Наприклад, у нас на школі танців ми танцюємо 4 різних варіанти цього танцю. З них 2 варіанти танцюються по 3 людини, а 2 варіанти танцюються по 4 людини. І це і з Полтавщини, і з Чернігівщини варіанти. Ну, а ми будемо грати зараз із Київщини також. А це буде з Київщини варіант. Thank you.
Прекрасно, прекрасно. Спасибо вам. Скажите, вот я сейчас еще у нас будут новости, потом мы продолжим, но хотел спросить про ваши немножко ансамбли, чтобы, ну, про Божичи мы знаем, наши слушатели знают, мы на Рождество встречались с Ильей. А вы, Андрей, что это у вас за группа такая на добра, на добрый день? На добрый день. Взагалі, да. Повна назва ансамбль капела інструментальної музики на добрий день. Взагалі, один з перших інструментальних гуртів. Ближе, і ближе. Один з да. перших інструментальних гуртів, які почали в Україні, здається, в середині 80-х років. Так, Ілля? Да, здається, це заснував його викладач Київської консерваторії Михайло Хай. На основі тих експедиційних матеріалів, що він робив. Mm-hmm. Він сам у нас фахівець інструментальної музики, то він заснував при консерваторії цей колектив. Але він з тих пір вже так, ну, трансформувався, і там інші вже учасники, вже, зараз, мабуть, здається, не при консерваторії. П'ятий чи шостий склад. Да, п'ятий чи шостий склад, мабуть, дійсно. Але і цей ансамбль дав початок багатьом ансамблям, такими як «Буття», там «Гулі город». Ну, словом, майже всі ансамблі, які... Ну і ви всі дружите друг з другом, я так розумію, і з Божичами. І... Ну, граю, ну, Андрій грає час від часу зі мною і на танцях, і так просто десь ми, минулий рік ми взагалі на вулиці грали, каже, пішли для цих, пограємо для державних людей. Службовців. І сіли на інститутські, і так, де гарно державні службовці сприймали, 8 ранку йдуть на роботу, а тут музика звучить. Це прекрасно. Така соціальна акція. Ми продовжимо після новостей. У нас в гостях Ілля Фетисов, руководитель ансамбля Божичі, Андрій Левченко, бубанист, участник группы «На добрый день». И мы ждем Тараса Компаниченко. Кобзарь очень издалека едет к нам, но он доедет. Очень его ждем. А сейчас небольшая пауза и новости. Цитаты. Гия Гицадзе, заместитель министра юстиции. Самое главное не название служб. Самое главное, что мы должны минимизировать риски коррупции во всех наших учреждениях, где есть касание с нашими гражданами. Это значит и гражданские акты, это значит и регистрация имущества, земель, и регистрация компаний, и разные справки, которые граждане получают от нас, и исполнение судебных решений. Вот мы выбрали такой путь, который более эффективный, быстрый, и не надо на них тратить ресурс. Радио Вести. Цитаты. Реклама. Удивительные истории обычных людей, которые нашли в себе силы не сдаваться. Они доказали, кем бы ты ни был, где бы ты ни оказался, всегда есть шанс начать все сначала. Изменить жизнь к лучшему. Журнал «Вести репортер» и газета «Вести» начинают проект «Преодоление». Расскажи свою историю, вдохнови других. Пишите нам по адресу преодоление@vesti.ua. Оля и Дима Анисимовы, четверо детей, переселенцы из Крыма. Приехали мы из политических соображений. Что, мы переселенцы, можем быть мамкой? Мы же приехали не только чего-то от вас взять, мы можем еще и дать. Потеряв все, открыли во Львове сырный бизнес. Когда так стоится, в жизни треба сприймати це не як кінець всього, а початок нового. Проект «Преодоление». Читайте с 10 апреля в журнале «Вести репортер» и газете «Вести». Реклама. Телефон коммерческой службы «Радио Вести» в Киеве 044-390-52-62. Радио «Вести». Главные новости. Максимум мнений. А в Украине 12:30. Вы слушаете Радио Вести, Радио Новостей и Мнений. В студии Юлия Рябчун. А в пасхальную ночь президент Петр Порошенко с женой Мариной и детьми принял участие в праздничных богослужениях в нескольких храмах Киева. Об этом сообщает пресс-служба главы государства. Во Владимирском кафедральном соборе президентская семья вместе с патриархом Киевским Филаретом, настоятелем храма протоиереем Борисом и верующими прошла крестным ходом. После этого глава государства присоединился к праздничным молитве прихожан Свято-Успенской Киево-Печерской лавры. Далее новости из зоны АТО. Как сообщает пресс-служба отдельной сотни Крым, около 6:00 с самого утра идет минометный обстрел села Пески. Цитирую. Сегодня с 6:00 идет плотный минометный обстрел из 120-миллиметровых минометов «Песок». Потерь среди личного состава нет, разрушенных позиций тоже, сообщили в пресс-службе. Также отмечу, что в Донецкой области в пасхальный вечер боевики из минометов, гранатометов и стрелкового оружия обстреляли позиции села АТО под Широкино, Николаев,
Авдіївкой, Пєсками, Авдіївкой, Опытным. Всего за сутки боевики 18 раз нарушили режим прекращения огня. И еще одна новость из зоны АТО. На Донбассе зафиксировали активизацию беспилотников противника. Об этом сообщает полк Азов на своей странице в соцсети ВКонтакте. Военные в секторе М с тревогой отметили резкое увеличение количества разведывательных полетов беспилотников со стороны противника над позициями украинских военных, заявили в Азове. Бойцы полка зафиксировали беспилотники над Широкино, Бердянским, Гнутово и северо-восточными окраинами Мариуполя. Сегодня в Киеве 12 апреля в связи с празднованием Пасхи временно перекрыто движение от улицы Владимирской по улице Владимирской от памятника Богдану Хмельницкому до Михайловской площади. Об этом сообщает пресс-служба управления ГАИ. Движение перекрыто с 6 утра до 15 часов. Также отмечу, что возле 140 храмов и церквей и прилегающих к ним территорий в столице охрана общественного порядка обеспечивает 1200 работников милиции. Европейское космическое агентство планирует в 2024 году запустить космический аппарат, который облетит всю систему спутников Юпитера и останется на орбите одного из них, Ганимеда, для того, чтобы передавать данные на Землю. Об этом сообщил глава представительства агентства Рене Пишель. По его словам, миссия к Ганимеду уже утверждена, сейчас отрабатываются технические аспекты, уже выбран внешний вид аппарата и состав научной аппаратуры, которую он на себе понесет. Утвержден план миссии, начинается финансирование, старт запланирован на 2024 год, сказал Пишель. По его словам, будет запущен один космический аппарат, он облетит всю кольцевидную систему спутников Юпитера, в том числе Ганимед, после чего останется на его орбите, будет передавать данные на Землю. Официальный курс валют: доллар 22 гривни 88 копеек, евро 24 гривни 18 копеек. За 10 российских рублей по курсу Нацбанка дают 4 гривни 48 копеек. Как сообщает сервис Яндекс.Пробки, дороги в Киеве сейчас свободны, в Харькове загружены на 1 балл, а в Днепропетровске на 2 балла из 10 возможных. Бензин марки А95 на киевских АЗС сегодня в среднем продают по цене 20 гривен 96 копеек за литр. И о погоде. На Пасху в Украине сохранится теплая и сухая погода. Только во второй половине дня на запад страны приблизится атмосферный фронт, который принесет кратковременные дожди с грозами. На севере, в центре и на востоке Украины плюс 22 градуса. На юге плюс 23. А в Киеве сегодня днем также обещают 22 градуса тепла. Юлия Рябчун, Радио Вести. Через полчаса следующий выпуск новостей. Будьте в курсе.
Илья Фетисов, руководитель фольклорного ансамбля «Божичи», Андрей Левченко, бубанист, участник группы «На добрый день». Мы продолжаем наш пасхальный музыкальный эфир. Уже он скоро закончится. А что это было? Це була Полечка, теж з Київської області. Ну, в принципі, це такий наспів цікавий. Взагалі, цікаво, що от, один і той самий мелодична, одна і та сама лінія, вона може, трансформуючися і переходячи від одного гармоніста до другого, потім давати такі варіанти, що один гармоніст грає, каже, що дві різні польки. Ну, я як музикант розумію, що це взагалі одна і та сама полька, тільки вона отак колом пройшла, грубо кажучи. Від цього музиканта почала, десь походила, походила, а тоді десь почув свою ж польку виконання іншого гармоніста і вивчив. І думає, що це вже друга полька. І такі явища дуже поширені бувають. Я, наприклад, от в одній з цієї традиції села Підгайне вже знаю три польки, які, в принципі, це почалося все з одного, але гармоністи кажуть, що це три різні польки. Але я розумію, що це, в принципі, один кістяк мелодичний. І це, взагалі, дуже цікаве явище, тому що воно говорить про те, наскільки народ по селах творчо натхненний. Тому що ніхто не копіює, не грає точно. От він там почув, як так, він намагається зіграти, як зробити фотокопію. Угу. І ми теж, коли ми вчимося грати у народних музикантів, ми теж, ми вчимо з них спершу, але ми не намагаємося зробити фотокопію, тому що музика повинна бути жива. А жива музика – це тільки та музика, яка змінюється, яка може зараз бути така, а потім вона може бути така. Тобто є якийсь кістяк, але в межах цього кістяка, от Андрій грає, він завжди грає то так, то сяк, але гарно. Головне, що гарно грає. А прийоми, які він грає, це вже не суть важливо, тому що це такий, ну, набір, багатий набір. Андрій взагалі дуже гарно грає. Я би хотів, щоб він розказав, як він по селах їздить і записує людей. Насправді, стосовно ударних, то є така регіональна, є регіональні традиції. Там на Полісі грають так, там такий склад інструментів. На Полтавщині так. Там ще десь так, от на добрий день ми намагаємось якось так відобразити той чи іншу традицію, той чи інший регіон. З Ілею я трохи даю собі більше свободи, бо тут я можу грати там прийоми з того регіону, з того села, там з іншого села і так. А вчився я сам вчився, з записів вчився, відеозаписів, і останнім часом їжджу селами, знаходжу ще, на щастя, ще лишились люди, які пам'ятаються, які грали і грають, і намагаюся в них переймати це. І прямо просто от в машину, вперед, або там... Машину, велосипед, електричку, автостоп, скоро літак вже буде, якщо... На байдарках, ми минулий рік разом плавали на байдарках. І як, а як це от происходит? От ви приїхали, Андрій, в село, і ви знаєте, що там є вже бубаніст, або ударник, або хто? Не завжди, не завжди. Іноді знаю, і в більшості випадків не знаю. І просто спрашувати треба, так? Ну там шукаєш якусь, знаходиш літню людину, іноді шукати не треба, самі трапляються. В одної бабусі ми хотіли запитати, хто співає, через дві хвилини вона вже була з нами в машині, вже їхали до її куми, наприклад. От, а так взагалі питаємо старих людей, хто пам'ятає, хто співав, або може вони пам'ятають, що, або може вони співають. Вони направляють, і ми знайомимося з ними. І записуєте їх? Ну там, звісно, залежить від якості, від матеріалу. Бо, може, вже є багато дуже клубних впливів, і гармоністів, і, ну, і інструментальної музики, і вокальної теж. А все от це сохранене потім, що з цим відбувається? От я знайшов замечательний сайт, де, собственно, от із архіву «Божичий» є музика «Українські пісні», називається сайт. І це, в принципі, все є в відкритому доступі? Або це ви храните, щоб вчитися і передавати тайне це знання? Ні, тайне, я думаю, тут зараз навіть, якщо відкритий доступ, то небагато охочих до цього. А ховати його взагалі я не бачу в цьому резону. Ну, я скажу, от є проблема, навіть от українські пісні, там є, на жаль, тільки з двох сіл ми дали матеріал. Не тому, що ми жадівні, а тому, що об'єм матеріалів, які є у нас, по-перше, він більший, ніж об'єм матеріалів, які у нас оброблені. Тому що от я вчора сидів, робив супровідні до матеріалів трирічної давнини. Ми їздили в Запорізьку область, просто нема супровідних. А щоб помістити в інтернет, це треба ж не тільки зробити супровідник, це треба порізати, вирізати, бо все одно чистого запису не буде. Тому що коли приїжджаєш в село, ти стаєш завжди перед дилемою. Або ти пишеш одну пісню, і вони гарно тобі її виконують, але ти на неї тратиш годину, чи ти за цю годину запишеш 50 пісень.
І я вибираю варіант записати більше пісень. Хай вони кашлюють, хай вони збиваються, хай вони фальшивлять, там завищують. Але головне, сміються, що... не знаю, да, що... головне, щоб репертуар. В Ємці якраз було. Да, тому що зараз така ситуація, це якби були люди там по 50 років, а це ж люди по 80 років. Тобто, ще враховуючи, що ми це все робимо за власний кошт, то не завжди є б навіть фізична можливість. От це навіть запорізьке село. От я хочу туди поїти водяне. Ну я зразу прикидаю, скільки це мені буде коштувати. Я розумію, що в принципі основну масу матеріалу записати. І ну просто краще вже ці гроші потратити на те, щоб поїхати в якесь село в інше, де я ще не був. Тому що треба сказати, що в принципі наша діяльність не підтримується ні державою, ні спонсорами, ні фондами ніякими. Тобто, от це називається нікому українська культура, насправді народ на великому рахунку не потрібна, крім тих людей, які хочуть цю культуру зберегти і виконувати. Тобто, ви по суті діла, це ваше увлечення виходить, да? Да? Да. То есть вы в обычной жизни другим делом заняты, чтобы как-то ездить по деревням. Просто я-то думал, что это какая-то программа, и вас снаряжают, и вы едете, и все записываете. И оказывается, это так. Все за сами за свой... Полностью за свой кошт. Это... Да, ну все, после эфира пойдем на улицу Ивана Франка, я там недалеко живу, Минкульт. Пойдем, будем у них играть, сидеть на ступеньках, чтобы вас отправляли. Андрей Левченко, бубанист, участник группы «На Добрыдень», и Илья Фетисов, руководитель фольклорного ансамбля «Божичи». Так, мы сейчас прервемся, буквально ненадолго у нас реклама, и потом уже заключительная часть, последние 15 минут. Всем, кто ждет Тараса Компаниченко, хочу сказать, ждите дальше. Кобзарь, к сожалению, не успевает к нам. То есть он говорит, готов приехать, но вот никак до 13.00 не успеет. Но зато обещался приехать в следующий раз. Вот в следующий раз приедет, целый час будем слушать думы и лиры. А сейчас реклама. Циники бывают разными. Может ли быть что-нибудь бессмысленнее, чем балет? Что там люди радуются, пляшут, горюют, пляшут, все время пляшут. Что это такое? Такими. Константин говорит, что не любит театр. Я им не интересуюсь. Вообще нужен современному человеку театр? И даже такими. Константин, тыква или виноград? Кем вы предпочтете быть? Гав-гав! Там еще грррр есть. Я не готов играть лапланку и финку, я сразу говорю. И оленя тоже не готов. Так, редиска. Это дочка мусорщика. Хорошая девочка. Циники. Кто вот, в общем, не согласен, ну, сами виноваты. По субботам и воскресеньям с часа дня на Радио Вести. Потому что это Радио Вести, а не лишь бы что. Я Фетисов, Андрій Левченко. А що зараз ми услышали? А це був баламут. Це такий, наче вальс, але треба сказати, що в українській традиції взагалі тридольних танців практично немає. Це взагалі серед танців, оце баламут і падеспань. Це два танці тридольні.
А, ну, ще є відома пісня «Ой, гарна, я гарна», як та горлиця, вона як вальс грається. А в основному всі вальси, вони прийшли з-за кордону, ну, там, з Росії або з Австрії. Навіть той самий «Под іспанці», це ж теж назва, іспанський крок, тобто, я знаю, що це не український танець. А «Баламут» — оце фактично єдиний, я би сказав, такий суто український вальс, який танцюється не як вальс, а це танець. Він має таку дуже цікаву хореографічну фігуру. Ми танцюємо два варіанти, один з Вінницької області, один з Чернігівської. Треба взагалі сказати, що я кажу, ми танцюємо де? Це є така у нас школа традиційного народного танцю. Вже 10 років оце виповнилося в січні цій школі. Вона була створена на базі Національного центру музею Івана Гончара. А зараз вона функціонує і в музеї Гончара. І от поки холодний був період, то ми брали приміщення в Києво-Могилянській академії, теж Національний університет Києво-Могилянська академія, вона йде на зустріч, там є театральний центр, і вони з задоволенням приймають наші танці, тому що це безкоштовний захід для студентів, і, в принципі, ми запрошуємо всіх охочих до нас на танці, вони щосереди відбуваються на 7-му годину, можна телефони взяти на сайті ансамблю «Божий», чи там передзвонити, перепитати, чи будуть точно танці, ну, зазвичай вони завжди є. Але це дійсно така, от я вважаю, що це дуже важливу річ ми робимо, тому що це не розваги в прямому розумінні слова, і це не школа. Це є такий клуб, де люди просто можуть прийти, поспілкуватися, потанцювати. У нас, наприклад, 6 пар вже одружилося на танцях. І я вважаю, що це дуже великий такий результат, саме якщо вимірювати, в чому ми вимірюємо результативність нашої школи, то саме 6 одружених пар і діти, з якими вже вони приходять на танці, оце і є наш результат. А пісенні, є у вас пісенна школа? Якщо піти хочеться навчитися. Є проблема з приводу вокалу, тому що якщо ми раніше, ну от по селах ми йдемо, більшість людей мають музичний слух, і вони чисто інтонують з самого народження. Чому? Тому що вони чули живий спів. Навіть в мене в родині, в мене мама грала, зараз вона майже не грає, тільки на піаніно грає, а раніше на гітарі грала, співала пісні, постійно була та Куджава, Розенбаум, Дольський. Це моє дитинство пройшло під всіх відомих радянських бардів. Але коли дитина чує живу музику, в неї слух формується сам. І от навіть моя дружина веде дитячий колектив, і в неї багато родин ходить, багатодітних родин. І старші діти навіть не такі, не так швидко ловлять, як менші вже. Тобто, бо менші виростали вже в цьому середовищі, вони вже виростали в цьому колективі. І вертаючись до вашого питання, виходить, що проблема головна, коли люди до нас приходять і хочуть співати. От Андрій хоче співати, мене питає. Типу, давай, я кажу, ти спершу чисто навчися інтонувати, тоді будемо працювати. Ну, слух у Андрія є. Слух, да, слух є, ні, в нього є слух, це, тому що є поняття внутрішній слух і зовнішній слух. А, є ще, тобто можна слухати, але не спіти. Да, от інтонувати, це зовсім, тому що інтонація, це що таке? Це вміння користуватися це своїми зв'язками. Так само, як ми вміємо там руками щось робити, якщо в нас немає навичок щось робити руками, ми це не можемо зробити. Так само голос — це певні навички. І ці навички, вони формуються через слух. Тобто, коли дитина з самого дитинства чує, і вона тоді може цей внутрішній слух перетворити на зовнішній слух. Тоді вона може вже інтонувати мелодію голосом. Але головна проблема зараз, і ми з дружиною з цим зіткнулися, що люди, які хочуть нас вчитися співати, вони їм перше треба ходити на сольфеджіо і просто слухом займатися. Да, да, не обов'язково на сольфеджіо, але мається, їм треба спершу інтонувати чітко, тому що виходить, вони приходять до нас вчитися співати, ми можемо навчити співати. Але ми, це не входить в наші функції навчити людей інтонувати, тому що це, ну, це зовсім інший рівень, це не цікаво, скажімо так, тому що нам цікаво. І я хочу сказати про Божичів якраз. У нас же в Божичах ми включили нових 4 людей. Із них 3 людини – це мої, фактично, учні, які з учасників школи танців. Це учасники школи танців. Вони почали ходити до мене, як наче на гурток, ми співали. А тоді поступово за 3 роки, за 4 роки, там хтось і 6 років вже з них співав, вони змогли увійти в наш колектив. Тому що методика, по якій я працюю з Божичами і з ними, була однакова, просто я їх підтягнув. І вони зараз влилися, і за рахунок того, що вони влилися, і Божичам це дало хороший поштовх, і їм дало поштовх, тому що вони попали в більш високопрофесійне середовище, і вони почали ще швидше рости. Тобто це, насправді, потрібно передавати традицію саме таким шляхом навчати. Ілья Фетисов, руководитель фольклорного ансамблю «Божича». Андрій Левченко, бубаніст, учасник групи «На добрий день». Скажите, а вот расскажите немножко, где вас послушать можно, если вдруг захочется. В ближайшее время, не в ближайшее время, вот ваша, Андрій, группа будет выступать? Или, может, с какой-то группой? Мене сьогодні запросили на 3-ю годину на Михайлівську площу, там будуть гаївки.
не з Недобридним, правда, а з іншим, там, до речі, з Валерієм Гладенцем і там з гуртом Варйон. Там щось буде якесь свято, щось якісь будуть, мабуть, танці, музика, але точно не знаю. Так що сьогодні на третю годину. На Михайловській площі. Как быстро, прямо так. Через два часа уже можно идти и продолжить концерт. А я в середу запрошую на танці на Іллінську 9, це культурно-мистецький центр Києво-Могилянської академії, 7 година, підвал, треба питати, підвол, він у них називається підвол, на 7 годину на Іллінській 9, в середу. Вот, запомните, это помимо того, что мы вам рассказывали, чего сегодня можно сделать в Киеве, и на Пейзажную аллею пойти, а там все рядом. Пейзажная аллея, Михайловский, все рядом. 044-390-104-6, у нас несколько минут осталось буквально. Можете успеть дозвониться, поздравить нас, поздравить себя, поздравить всех. Может быть, какой-то вопрос задать. 044-390-104-6. Пожалуйста, звоните. И я хочу поблагодарить, пока есть время, всех, кто... СМСки пишет нам супер, эмоции через край, Денис вот вам написал такое. Дякую. Нашим гостям. А, да, действительно через край, и вот хорошо, что наш последний час сегодняшнего эфира вот такой веселый. Алло. Ой, алло. Только выключите звук, да. Алло. Звук, пожалуйста. Христос воскрес, уважаемый. Он у вас с таким трудом воскрес, вот теперь хорошо, скажите, теперь слышно. Я хочу приветствовать вас и поблагодарить вас лично и всю вашу команду за интеллигентность большую. Спасибо. Вот гостям, интеллект. Спасибо гостям, скажите. И спасибо гостям, и спасибо за то, что вы сегодня включали Смоктуновского. Низкий вам поклон, Христос воскрес. Воистину воскрес. Да, спасибо. Алло, дальше, да, пожалуйста, говорите. Алло, здравствуйте, Христос воскрес. Воистину воскрес. Я с Киева, Виктория. Я хочу поздравить вас с праздником, поблагодарить. Очень интересная передача, ребята такие задорные. Просто у меня вопрос такой. А есть ли у них какой-то расчетный счет, чтобы помогать Ого. Им финансово? Вот это вы молодец. Прямо так взяли и спросили. Сейчас я их спрошу, а если что, потом скажем, где найти. Вот так. Можно на сайте ансамблю Божичі взяти телефони. І у нас, да, є. У нас ми проводили, між іншим, це тільки що закінчилося, соціальна рекламна кампанія в метро. Угу. Ми повісили, здається, 30 плакатів по різних станціях метро, де закликали, ми казали, що якщо ми збережемо народну пісню, то ми таким чином збережемо Україну, тому що відомо, що народ зберігається культурою в першу чергу, а не кордонами. І от ми теж закликали там, хто може допомогти, і люди перераховували гроші на карточку. Так що ці гроші так були використані. Так що знайдете сайт Божич, а у вашої групи на Добрий день є сайт? Немає, але є також сайт, є номер телефону, і можна Все. Знайти інформацію. Коротше говоря, якщо захочете помочь їздити і збирати ці драгоценності, от зможете це зробити. Да, алло, ви в ефірі. Здравствуйте. Здрасте. Скажіть, пожалуйста... А, все понятно. Все понятно. А, нет, не все понятно. Алло, да. Не все было понятно. 044-390-104-6. Что-то у нас сбилось как-то. Вот, алло. Алло. Алло, здравствуйте. Да, здравствуйте. Христос воскрес. Воистину воскрес. Віра Харків, дуже дякую за створені такі, знаєте, справжні пасхальні великодні настрій. Якби на вулицях Харкова можна було почути таку музику, я ще й заздрю киянам за те, що в них є така що, при, а приїдуть? А чому би їм не приїхати? Спасибо за приглашення. Я скажу, у вас в Харкові є Харківський центр народної творчості, де працює чудовий колектив «Моравський шлях». І в них на цьому тижні буде концерт, вони привозять автентичний гурт з Краснокутського району. І вони теж будуть виступати, і є дитячі, там гурти у вас Стежка, здається, Мережка, то в Харкові є ця музика, просто треба, там є Михайло Шильнов, це чудовий дослідник взагалі інструментальної народної музики, який їздить по селах теж за власний кошт, дуже багато записує, дуже багато викладає потім в інтернет, тобто можна і в Харкові почути гарну українську музику. Ну что, будем потихоньку заканчивать. Сегодня 4 часа я здесь, и вы мне скрасили. Илья Фетисов, руководитель фольклорного ансамбля «Божича», и Андрей Левченко, бубанист, участник группы «На добрый день». Скрасили нам всем этот час. Я на этом с вами прощаюсь. Спасибо вам, Илья и Андрей, большое, что вы пришли. И спасибо всем слушателям. Христос воскресе. И вот наши гости вам подарят еще одну песню. И на этом мы попрощаемся.
Христос воскрес! Воистину воскрес!